Одним із найбільш спірних питань під час поділу майна є поділ спільного сімейного бізнесу. На що можна претендувати та на що конкретно можна мати право під час поділу спільного бізнесу, коли він записаний лише на одного з подружжя, сьогодні розберемо разом з сімейним адвокатом Вікторією Чухрій. Обов'язково додивіться це відео до кінця, обіцяю, воно буде для вас корисним. Привіт, мене звати Вікторія Чухрій, я є сімейним адвокатом, зі мною Богдан Янків. Адвокат для бізнесу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також на канал Вікторії, де ви в простій та доступній формі зможете отримати інформацію про аліменти, поділ майна, розлучення та інші судові сімейні спори. Бізнес зазвичай діє у формі фізичної особи-підприємця або товариства з обмеженою відповідальністю. І будь-який із цих бізнесів можна поділити. Давайте почнемо із юридичної особи. Якщо ви розлучаєтеся з чоловіком або дружиною, які є власниками товариства з обмеженою відповідальністю, то при розірванні шлюбу автоматично стати засновником, учасником товариства з обмеженою відповідальністю неможливо. Законом це не передбачено. Проте статутом може бути передбачено два варіанти виходу з цієї ситуації. Перший варіант передбачає, що особі, тобто дружині або чоловіку, який не є учасником підприємства, може бути виплачено грошову компенсацію пропорційну часті у спільному сумісному майні подружжя. Зауважу і про інший варіант, а саме той випадок, коли загальні збори товариства проголосують і приймуть до складу засновників підприємства іншого з подружжя. Це може відбутися, наприклад, в тих випадках, коли виплата грошової компенсації, як згадувала Вікторія, є досить дороговартісна і її складно виплатити. Або ж в тому випадку, коли, наприклад, частку і суму компенсації складно оцінити в грошовій формі. Тоді простіше просто прийняти іншого з подружжя до складу власників фірми. В судовому варіанті вимагати примусово включити вас до власників підприємства насправді досить складно. Проте перший варіант, про який розказувала Вікторія, вимагати компенсацію досить навіть і реально. До речі, на каналі Вікторії є досить класне відео, яке я вам рекомендую переглянути. Вона розповіла, як використовувати спільне сумісне майно подружжя у бізнесі. Чи потрібно якісь додаткові договори, чи потрібно платити податки, чи улажувати якісь додаткові бюрократичні моменти. Все це ви зможете дізнатися у відео на каналі у Вікторії. Посилання на це відео буде в підкастці до цього відео. Обов'язково переходьте на мій YouTube канал, щоб не пропустити усі актуальні питання з приводу розірвання шлюбу, поділу майна та стягнення аліментів. Насправді, при поділі товариства у формі юридичної особи виникає ще одне важливе питання, а саме компенсація іншому з подружжя стартового капіталу, який було внесено під час відкриття бізнесу. Якщо у компанію було вкладено кошти за спільною згодою подружжя, то у судовому порядку можна досягнути рішення, яким буде ділитися усі доходи бізнесу навіть після розірвання шлюбу. Якщо ж при старті бізнесу не було спільної згоди подружжя на інвестиції в цей бізнес, то інший з подружжя, який ділить майно, буде претендувати не на частку доходу від того бізнесу, а лише на компенсацію стартових інвестицій в такий бізнес. Тепер перейдемо до поділу ФОПа. Що ж ділити, якщо ви фізична особа-підприємець і ділите майно внаслідок розлучення? В даному випадку ФОП – це лише податковий статус. Податковий статус поділити не можна. А от належне майно, наприклад, нерухоме майно або товар, поділити, звичайно, що можна. Богдан має на увазі, що якщо ви купили приміщення для бізнесу та товар для ведення бізнесу, то при розірванні шлюбу це все має бути поділено. Це все майно ділиться у співвідношенні 50 на 50, що належить чоловікові та дружині. Проте, деколи ділити бізнес недоцільно, оскільки і бізнес втратить свою суть, і майно поділити інколи й неможливо. Тому у такому випадку рекомендую вам укласти договір про поділ майна, в якому власне й передбачити усі моменти поділу бізнесу. В такому випадку один з подружжя може отримати бізнес в цілому, а інший з подружжя може отримати за це грошову компенсацію. Про нюанси поділу майна я розповідаю на своєму каналі, тому обов'язково залишу посилання, щоб ви могли детально ознайомитись з усіма відео. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним, і ми з Вікторією змогли прояснити вам, як же ж ділиться бізнес при розлученні та при поділі майна. Якщо вас цікавлять сімейні справи, поділ майна, аліменти і так далі, то обов'язково слідкуйте за каналом Вікторії. А якщо вам цікаво слухати про підприємництво, то слідкуйте за моїм каналом. Контакти для звернення до нас за послугами є на цьому відео. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Я надам відповіді на усі ваші запитання.
Став лайк цьому відео та до зустрічі у нових відео. We'll be right back.